Привіт, такі усі. Хочу вам показати, які цікаві мені камені прийшли. От такий чудовий рожевий кварц. Отакий класний також. Камінці. Отакий класний кіаніт кристал. Гарний. Також такий цікавий. Така краса. Оцей флюорит. Також такі цікаві, ой, це для медитації, сім чакр, отакі класні символи рейкі, чудові, така краса. Красота, такі от, вони теж камінці, ось з цієї сторони можна їх роздивитися. Так, також мені що прийшло, ще отакий такий наборчик класний, чудовий лабрадор, от бачите, який він цікаво переливається. Такий чарівний, класний. Красота. Так, ну і взагалі оці всі інші камінці також. І аметист, і содоліт, і тигрове око. Такий чудовий наборчик. Яшма, кристал. Така для медитації, для краси. Хто для чого. Також є отакі цікаві брелочки прийшли мені. Гарні. Камінці, говліт, ну, це правда штучний місячний камінь, це говліт. Так, це у нас схоже на яшму. Це у нас теж або авантюрин, або нефрит. Ну, щось такий цікавий камінець. Так, це у нас родоніт. От. Так, також такі класні каблучки. Ніч Каїру і тигрове око. Краса. Так, ще нам прийшло, що таке класне яблуко з лепідоліту. Таке яблучко. Можна як кулончик використовувати або просто на стіл поставити. От, ну, можна по-різному використовувати. Або на брелок теж тут є спеціальна, ну, штучка, куди вішати її. Так, що у нас також прийшло? Прийшли такі чокери, тигрове око, гранат, чокер 40 см вони. Це у нас шпінель, чорна шпінель. І це у нас цей ніч Каїру. Синій такий камінець. От, усім дякую за перегляди, підписку, вподобайки. Усім до зустрічі в нових відео. А, ще забула така каблучка з рожевого кварцу. І отакі тигрове око теж прийшла каблучка цікава. От, а всім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!